Готові? Да, можемо Дуетом будете, так? Да? Ми по черзі, як би, будемо сказати. Ну що, для того, щоб почати розповідати про топографію верхньої кінцівки, варто наголосити на ділянках верхньої кінцівки і розглянути їх більш детально. Перша ділянка – це дельтоподібна ділянка, називається вона латиною «Regio deltoidea». Ось ви бачите її на слайді. Наступна ділянка – це плечова ділянка «Regio brachialis». Вона складається із задньої плечової ділянки «Regio brachii posterior» і передньої плечової ділянки «Regio brachii anterior». З обох сторін від двоголового м'яза плеча в передній плечовій ділянці розташовані посередня двоголова борозна і бічна двоголова борозна, де проходить головна вена. Між борозною променевого нерва на плечовій кісті спереду і триголовим м'язом плеча ззаду міститься канал променевого нерва, через який проходить відповідно сам променевий нерв. Також глибокі артерії і вена плеча. Наступна ділянка – це ліктьова ділянка. Вона теж має задню ліктьову ділянку і передню ліктьову ділянку, ну, поділяється, да, на дві. І в передній ліктьовій ділянці розташована ліктьова ямка. Ліктьова ямка, вона має форму ромба і обмежована із зовнішнього боку та знизу плечопроменевим м'язом, посередньо та знизу круглим м'язом-привертачем і вгорі плечовим м'язом. Дном ямки є саме плечовий м'яз. Наступна ділянка – це передплічна ділянка. Вона поділяється на передню передплічну, задню передплічну і також має променевий край або бічний край і ліктьовий край або присередній. Між м'язами переднього відділу передпліччя утворюються три борозни, де проходять судини та нерви. Це променева борозна між плечопроменевим м'язом, і є також середина борозна між променевим м'язом згиначем зап'ястка і поверхневим м'язом згиначем м'яза пальців кисті. Також є ліктьова борозна, вона знаходиться між ліктьовим м'язом згиначем зап'ястка і поверхневим м'язом згиначем пальців кисті. Тепер перейдемо до ділянки кисті. Вона, відповідно, має зап'ясткову ділянку, яка складається з передньої зап'ясткової, задньої зап'ясткової, тильну ділянку кисті, долоні або долонну ділянку тенер, або підвищення великого пальця гіпотенер, або підвищення мізинця і п'ясткову ділянку. Далі продовжуємо. Далі я розкажу про пальці кисті. Відповідно, на латині це digiti manus. Вони мають долонні поверхні і тильні поверхні. Це, відповідно, будуть fascias palmaris digitorum і fascias dorsalis digitorum. І пальці поділяють на великий, вказівний, середній, персневий і мізинець. Великий – це буде на латині digitus primus, digitus secundus, відповідно digitus tertius, digitus quartus і digitus quintus. Пахова ямка або fossa axillaris – це таке заглиблення між поверхньою бічної ділянки грудної клітки, це regio pectoralis lateralis, і присередньою поверхньою проксимального відділу плечової ділянки – це fascis medialis proximalis regionis brachialis. Спереду пахова ямка обмежована складкою шкіри, що відповідає нижньому краю великого грудного м'яза, і ззаду пахова ямка обмежована складкою шкіри, що відповідає нижньому краю найширшого м'яза спини. Пахова порожнина – це така порожнина, в якій знаходиться жирова клітковина, судини, нерви і лімфатичні вузли. Вона має чотири стінки. Передня – вона утворена великим і малим грудними м'язами. Це будуть мускулі pectoralis major et minor. Задня – утворена найширшим м'язом спини, latissimus dorsi, підлопатковим і великими круглими м'язами, відповідно мускулі subscapularis і teres major. І присередня утворена
переднім зубчастим м'язом мускулюс сератус антеріор, і бічна утворена хірургічною шийкою плечової кістки. Це буде колум хірургікум хумері. І м'язами такими, як коротка головка двоголового м'яза біцепса і дзьобу плечового, це коракобрахіаліс. І на передній стінці пахової порожнинки будуть вирізняти три трикутники. Це ключично-грудинний, буде називатись тригоном клавіко-пектораля. Він обмежований нижнім краєм ключиці і верхнім краєм грудного м'яза. Грудний трикутник тригоном пектораля, він обмежований верхніми і нижніми краями малого грудного м'яза. Тобто він буде співпадати з контурами малого грудного м'яза. І підгрудний трикутник – це тригоном субпектораля. Він обмежований нижніми краями малого, великого грудних, малого та великого грудних м'язів. Це буде відповідно marginis inferioris, muscularum pectoralium, minoris et majoris. І на задній стінці вона має такі два отвори. Це тристоронній отвор foramen trilaterum і чотиристоронній отвор, це foramen quadrilaterum. Тристоронній отвір буде обмежований підлопатковим м'язом, це musculus subscapularis, великим круглим м'язом, musculus teres major, довгою головкою триголового м'яза плеча, це caput longum musculi triceptis brachii. І потім через тристоронній отвір буде проходити огнальна артерія лопатки, це циркумфлекса скапуля. А чотиристоронній отвір, він буде обмежований підлопатковим м'язом, також субскапуляріс, великим круглим терес майор, довгою головкою триголового м'яза плеча і хірургічною шийкою плечової кістки. І через чотиристоронній отвір буде проходити задня огінальна артерія і вена плеча. Це, відповідно, артерія циркумфлекса гумері постеріор і вена циркумфлексу гумері постеріор. І ще буде там проходити нервус аксіляріс, це паховий нерв. Тепер перейдемо до фасції верхньої кінцівки. Фасції верхньої кінцівки, оточуючи групи м'язів, формують для них фасціальні та фасціально-кісткові піхви. Між окремими групами м'язів, згиначами і розгиначами плеча формуються міжм'язові перегородки. У місцях, де фасції утримують сухожилки біля кісткових виступів, фасції утворюють потовщення, такі тримачі сухожилків. А м'язи плечового пояса вкриваються зовні дельтоподібною фастією, фастія дельтоїда, яка спереду переходить у грудну фастію, фастія пектораліс, а з боку і знизу переходить на плече, як плечова фастія, фастія брахії, і ззаду зростається з підостьовою фастією, фастія інфраспіната. До фастії плечового пояса також відноситься надостьова фастія, фастія супраспіната, підлопаткова фастія, фастія субскапуляріс і пахова фастія, фастія аксіляріс, яка виставляє знизу пахову порожнину і має отвори, через які проходять відповідні судини і нерви. Пахова фастія збоку переходить у плечову фастію, фастія брахії, а зверху у дельтоподібну фастію і має підвішувану зв'язку пахової фастії. Фастія, яка покриває дельтоподібний м'яз, переходить на плече і має назву плечової фастії. І саме плечова фастія утворює піхви для м'язів плеча, присередню міжм'язову перегородку плеча, бічну міжм'язову перегородку плеча, які відмежовують передню групу м'язів плеча від задньої. Плечова фастія при переході на передпліччя має назву фастії передпліччя, і вона формує піхви для всіх м'язів передпліччя. Також фастія передпліччя, переходячи на кисть, утворює фастію кисті, фастія манус,
яка поділяється на долонну фасцію кисті і тильну фасцію кисті. Долонна фасція кисті вона має поверхневу і глибоку пластинку та вкриває м'язи тенера, а також сухожилки м'язів згиначів пальців кисті і черевоподібні м'язи кисті, формуючи окремі фасціальні ложа. А тильна фасція кисті складається теж з поверхневої і глибокої пластинки. Відповідно, поверхнева пластинка вона виражена слабо і продовжується від дистального краю м'яза розгинача і лежить на сухожилках м'яза розгинача пальців. А глибока пластинка вона виражена краще і вкриває тильні міжкісткові м'язи кисті. А на рівні основ проксимальних фаланг з'єднується з долонною фасцією кисті, фасція пальмаріс манус. Далі на тильній поверхні зап'ястка є тримач м'язів розгиначів ретінакулум мускульорум екстензорум, і під ним розташовані такі 6 волокнистих кісткових каналів, каналес фіброси, і вони містять такі синовальні піхви сухожилків м'язів розгиначів. І є такі сухожилки м'язів розгиначів. Там у першому каналі проходять такі сухожилки. Це сухожилки довгого відвідного м'яза великого пальця і короткого м'яза розгинача великого пальця. У другому каналі проходять сухожилки довгого променевого м'яза розгинача зап'ястка і короткого променевого м'яза розгинача зап'ястка. У третьому каналі проходить сухожилок довгого м'яза розгинача великого пальця. У четвертому буде проходити сухожилки м'яза розгинача пальців кисті і м'яза розгинача вказівного пальця. У п'ятому каналі буде проходити сухожилок м'яза розгинача мізинця. І у шостому сухожилок ліктьового м'яза розгинача зап'ястка. І піхви, щодо піхв сухожилків верхньої кінцівки, це вагіна тендіну мембрі суперіоріс, вони будуть оточувати в основному сухожилки м'язів плеча і передпліччя і будуть розташовуватись у ділянці кисті. Вони поділяються на долонні, тильні і долонні піхви зап'ясткових сухожилків. Тильні піхви зап'ясткових сухожилків і до піхв сухожилків верхньої кінцівки ще належить міжгорбкова сухожилкова піхва. Вона буде оточувати саме міжгорбковій борозні сухожилок довгої головки двоголового м'язу плеча і буде там сполучатися з порожниною плечового суглобу. І до долонних піхв зап'ясткових сухожилків належить спільна піхва сухожилків м'язів згиначів. Вона оточує сухожилки поверхневого і глибокого м'язів згиначів пальців і проходить до середини долоні, а на мізинці до кінцевої фаланги. Потім є піхва сухожилка довгого м'яза згинача великого пальця кисті. Вона вкриває сухожилок одноіменного м'яза і до місця його прикріплення, і доходить до кінцевої фаланги. Синовальні піхви кистів, пальців кисті, це вони будуть оточувати сухожилки поверхневого і глибокого м'язів згиначів пальців, і на від 2 до 4 там вони будуть, і далі вони будуть розташовані від рівня п'ястково-фаланових суглобів і вже до основ кінцевих фаланг. І ці піхви вони будуть як ізольовані від спільної піхви сухожилків м'язів-згиначів. Потім є піхва сухожилка променевого м'яза-згинача зап'ястка. Вона доходить до основи другої п'ясткової кисті. На долоні будуть формуватися такі волокнисті піхви пальців кисті, і вони є продовженням долонного апоневрозу на пальці. І вони утворюють передню стінку волокнисто-кісткових каналів і для саме сухожилкових м'язів згиначів.
І у волокнистих піхвах пальців кисті розташовані синовальні піхви пальців кисті. І вони мають кільцеву частину волокнистої піхви і хрестоподібну частину волокнистої піхви. А до тильних піхв зап'ясткових сухожилків будуть належати піхва сухожилків довгого відвідного м'яза та короткого м'яза розгинача великого пальця, піхва сухожилків довгого та короткого променевих м'язів розгиначів зап'ястка, піхва сухожилка довгого м'яза розгинача великого пальця, піхва сухожилків м'язів розгиначів пальців та розгинача вказівного пальця, піхва сухожилка м'яза розгинача мізинця і піхва сухожилка ліктьового м'яза розгинача зап'ястка. Також, говорячи про топографію верхньої кінцівки, варто наголосити на сумки верхньої кінцівки. Сумки верхньої кінцівки, вони розташовані у певних місцях, можуть бути розташовані між шкірою, фасціями, м'язами та сухожилками. Вони містять синовіальну рідину і називаються, відповідно, за назвою певного м'яза. Такими сумками є підсухожилкова сумка трапециоподібного м'яза, підшкірна надплечова сумка, піднадплечова сумка, піддельтоподібна сумка, сумка дзьобово-плечового м'яза, півсухожилкова сумка підостьового м'яза, підлопаткового м'яза, великого круглого м'яза, найширшого м'яза спини, а також ліктьова підшкірна сумка, ліктьова внутрішньо-сухожилкова сумка, підсухожилкова сумка триголового м'яза плеча, двоголово-променева сумка і міжкісткова ліктьова сумка. Це все? А, да. Це ось вони продовжуються. Це все, дякуємо за увагу.